Небезпечні магніти. У Львові медики прооперували 2-річну дівчинку, яка проковтнула 31 магнітну кульку. У кишківнику іграшки пробили 2 дні і утворили 7 дірок. Такі ураження медики називають найнебезпечнішими. Історію щасливого порятунку малечі розкаже Христина Гашенко. Так, поглядає на животик. Животик є дуже добрий на сьогодні. Це 2-річна Софійка. Сьогодні дівчинка почувається добре і навіть почала вже їсти. На лікарняне ліжко дитина потрапила через іграшкові магнітні кульки. Їх дівчинка проковтнула, граючись зі своїм 6-річним братиком. Що поки я готувала їсти, дівчинка вихопила в нього з рук, і щоб він в неї не забрав, вона закинула в рот. Тобто я навіть не бачила цього. Це, власне, братик прийшов і сказав: «Баб, там Софійка запхала в рот магніти». За дівчинкою медики спостерігали 2 дні. Сподівалися, кульки самі вийдуть з організму природним чином. Утім, коли у Софійки почав боліти шлунок і терміново прооперували, виявилося, що за цей час у кишківнику дитини утворилося 7 дірок. Частина була в одній петлі кишківника, частина в другій, частина в третій. І так вони через стінки кишківника і поз'єднувалися. І вийшло, що петлі кишківника були просто нанизані, як на шомпур, чи через оце, таку намистину, скажімо. І магнітна сила в них є надзвичайно потужна. І цього є цілком достатньо, щоб протиснути стінку кишківника. Оперували дівчинку майже 2 години. Дістали 31 магнітну кульку. Чим нижче ураження кишківника, тим важчий стан. А тут ураження було від голодної кишки до сигмовидної кишки. Тобто перфоративні отвори були від тонкого до товстого кишківника. І, власне, ураження товстого кишківника є найнебезпечнішим. За останній місяць це вже 2-й випадок, коли дитина потрапляє на операційний стіл через дрібні деталі. Минулого разу хірургам вдалося дістати монету. Нерідко малі ковтають гудзики. Якщо це не магніти, медики все ж таки рекомендують до 5 днів спостерігати за дитиною. Після того, як дитина щось ковтне і це не супроводжується розладами дихання, розладами ковтання на майбутнє, кілька днів, згідно європейського протоколу, потрібно за такою дитиною спостерігати. Але коли вже спостереження хірурга, до якого звертаються батьки, свідчить про те, що ситуація стає тривожною, тоді це вже госпіталізація. Тим часом Софійка поступово одужує. Вже без допомоги ходить та із захопленням грається іграшками. Наприкінці тижня лікарі планують виписати дитину додому. Ольга Жидецька, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.